Їм по 6-7 років. Половина не знає, як це – ходити на прогулянки з батьками і гратися із незнайомими дітками. Щоб вихованців дитбудинку познайомити зі світом, поза стінами закладу їх запросили до ігрової зали. Я сюди прийшла з трусами, щоб погратися. Ціла година у лабіринтах, сухих басейнах, на стінках та гірках. Дені, дені, дені. Те, що дітей ведуть до ігрової зали, вихователі не знали. Цей подарунок став сюрпризом і для них. Це ж називається як правильно? Леопард. Ми подумали, що в зоопарк, і пояснювали, що діти в зоопарк іде. А тут сюди прийшли, то це для них ще більший сюрприз вийшов, бо в зоопарку вже були, а в такому місці ще ми не були. Дітям тут подобається, бо можна шуміти і робити усе, що заманеться. Це бажу і бігаю. А ще що робиш? З'їжджаю. Не тільки, щоб вони погралися, а ще й познайомилися з іншими дітками. Таку мету поставили собі організатори дитячого свята. Для того, щоб прибрати бар'єри між дітками, соціальні бар'єри і психологічні навіть теж бар'єри. От, щоб вони просто разом потішились, погралися, де ще найкраще вони знайдуть спільну мову, як не на ігровому майданчику такому чудовому. Ігровою залою свято не завершилося. На нових друзів чекав іще один сюрприз – майстер-клас із розмальовування гіпсових фігурок. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.